В одній з кав'ярень Запоріжжя тютюнопаління всередині заборонене від початку відкриття закладу, розповів його власник Артем телефоном Суспільному. Але на вуличному майданчику відвідувачам цього не забороняють. Я сигарети не курю, це во-первых. Во-вторых, є права, курильщиков теж повинні бути. Але я ж не курю в поміщенні або на дитячій площадці. Я сів попити кофе, курю Айкос. Ну, я ж не сигарети, не канабіс, не сигари курю. Так що я вважаю, що це чересчур. Ну, у нас на вулиці я маю право, щоб покурити. У нас просто відкрита площадка, де стоять столики. А якщо ми тут якраз бачили, там чоловік сидить, електронні сигарети курить. Це його справа, я не можу забороняти курити людям, якщо вони цього хочуть. Куріння заборонено на майданчику критому, на критому літньому майданчику. У нас відсутній критий літній майданчик. У нас відкритий майданчик, який... законом не заборонений для куріння. Тому якщо людина хоче курити там, ми не можемо заборонити. Ми не маємо права навіть заборонити це. А якщо до вас прийде людина і скаже, от я хочу тут сидіти, там, а якось курити чи електронну сигарету? Тут не можна курити. Якщо він почне курити, то ми повинні викликати поліцію. На цьому ж майданчику чекала на каву запоріжанка Яна. Каже, не палить і не бажає дихати димом у громадських місцях. Зміну законодавства вважає правильними. Ну, не хотілося б мені, щоб рядом зі мною сиділи і курили. З 11 липня куріння будь-яких виробів в усіх громадських місцях заборонене. За винятком спеціально відведених для цього місць в аеропортах, каже виконавчий директор антитютюнової громадської організації «Життя» Дмитро Купира. Фактично аеропорти – це є єдиним виключенням серед приміщень, де дозволяється куріння. Тому що, чому це було допущено? Тому що є транзитні літаки через аеропорти, коли люди взагалі не виходять, ну, якби не мають права покидати територію, транзитну територію аеропорту. А от щодо куріння кальяну, ну, як я розумію, також не можна в кафе, але є спеціальні кафе, кальянні, можна, не можна? Якщо вони організували спеціальне місце, загальне місце, яке хоч місце в приміщенні, вони є порушниками чинного законодавства. Якщо це літній майданчик з парасолкою, парасолею, який стоїть біля, там, впирається в стіну закладу ресторанного господарства, то куріння на ньому не заборонено. Курця, якого побачать у громадських місцях, попередять або оштрафують. Заплатити доведеться від 51 до 170 гривень. Якщо правопорушення повториться протягом року, стягнуть більше – від 170 до 340 гривень, розповіли у патрульній поліції. Адміністрація кафе буде нести відповідальність вже від органу, який контролює політику в сфері господарювання. Тобто в даному випадку це знов таки ж Держспоживслужба. Для суб'єктів господарювання, крім закладів ресторанного господарства, там штрафу, ну от за куріння, вживання, використання, розміщення попільничок і так далі. От для суб'єктів господарювання там штраф від 1000 до 10 тисяч гривень. За словами Вадима Агапцева, штрафи для ресторанів вищі – від 3 тисяч гривень до 15 тисяч гривень. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.